Так після повного висихання нашої відложки зараз будемо наносити вже декоративну фарбу перл фарби. Нам потрібна десяточка щітка, наносимо хаотичними мазками, десь 2-3 квадрата нанесли і далі беремо суху щітку, вже формуємо сам малюночок. Десь всього у нас підходів буде 3-4 підходи, через кожних 5-10 хвилин будемо повертатися, ще раз робити проходку і далі так само від угла до угла наносимо саму декоративну фарбу і також формуємо сам малюночок. Беремо трішки матеріалу на саму щітку і середнім шаром наносимо матеріал. Так десь приблизно 2-3 квадрати ми вже нанесли. Зараз беремо суху щітку і хаотичними рухами розводимо сам наш пісочок, формуємо сам малюнок. Таких проходів у нас приблизно буде десь 3-4 підходи. Все те саме повторяємо, нам головне саме забрати сліди від щітки. Так, ми продовжуємо працювати, вже ми 3 проходки пройшли. Сталося буквально ще одна або дві. Матеріал у нас повністю вже майже не рухається.